Давай, братанчик. Давай, давай, давай. Yes! Так, українські десантники збивають ворожий Орлан в районі Білогорівки на Луганщині. Перед початком масованого наступу вони вели тут активну розвідку. Місто від окупантів звільнили ще в вересні, там московити прагнуть його повернути. Білогорівка має стратегічне значення як для них, так і для нас. У них є там певні рубежі, на яких вони закріпилися. З цих рубежів вони пробують штурмувати передній край наших позицій. Але, як я ще раз говорив, це все в них виходить безрезультатно. Вони несуть великі втрати, відходять, евакуйовують своїх 200-300 за змогою. І так кожного дня. А це Сіверськ на Донеччині. До Білогорівки звідси трохи більше 10 кілометрів. У старовинне козацьке містечко окупантам так і не вдалося зайти. Хоча артилерію та авіацію росіяни його майже знищили. Коли восени фронт посунувся від міста, тутешні жителі зітхнули з полегшенням. Кількість обстрілів значно скоротилась. Доброго дня! Дуже радий. Пан Олександр зустрічає нас, мов рідних. Ще з травня минулого року чоловік живе у підвалі разом із 4 своїми сусідками. Виїжджати не хоче. Каже, тут його дім, та й своїх підопічних залишати немає на кого. Хоча після початку російського наступу на Луганщині та активізації обстрілів, думки про евакуацію пенсіонера не полишають. Ось тільки що просвистіло, а тільки не розірвалося. Тут і полетіло. Так що, тримаємося. Так тримаються в Сіверську ще понад 1500 місцевих. Місто росіяни розбили вщерть. Тут немає води, світла, магазинів і жодної вцілілої будівлі. Потроху працює лише тутешня лікарня. Саме в ній для людей організували пункт незламності. Сюди місцеві жителі приходять зарядити телефон, отримати гуманітарну допомогу чи просто погрітись. У підвалах сиро та холодно. Пан Валерій зараз виконувач обов'язків директора лікарні і керівник пункту незламності. На ньому в Сіверську зав'язано все: видача допомоги, надання медичних послуг та навіть облік людей. Щоправда, за відсутності зв'язку робити це вкрай складно, жаліється чоловік. Населення сповіщають за допомогою сарафанного радіо. От зараз люди прийшли, получають буржуйки. Будемо розвивати буржуйки. Щоб люди давати. Много обращений простудных. Ну, ну ж погода така, що стоїш. Боліють люди. Та застуда не головна проблема в Сіверську. Обстріли почастішали, тож в лікарню почали звертатись із пораненнями. Вивозити таких пацієнтів нічим, адже ще весною весь автопарк лікарні росіяни знищили, забравши у поранених єдиний шанс на виживання. Ось такий імпровізований цвинтар на задньому дворі лікарні міста Сіверськ. Його зробили для того, щоб тут ховати людей, які загинули під час обстрілів. Вже на зараз тут 11 могил. У дворах та городах Сіверська таких могил ще більше. Аби вижити на вулицю з підвалів, місцеві жителі виходять лише за крайньої потреби. Та попри це, люди не втрачають надію та вірять, що на поталу окупантам їх не залишать. А ми віримо, що ви нас не бросите. Я там то будете держати, і дай Бог, щоб пішли в наступлення. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.